Міс світу 2009 стала мером Гібралтара. Тридцятирічна Каяни Лопес найболодша на цій посаді за всю історію Гібралтара. Місцеві змі вже назвали її найкрасивішим мером у світі. Посада формальна. мера призначає парламент. Красуня опікуватиметься адміністративними справами і за законом не буде отримувати зарплатню. До цього вона була заступником колишнього мера Адольфо Канепи.